Папу оставили в Киеве. Папа будет продавать что-то, будет помогать нашим героям, нашим військам. Нам невідома доля 11 водіїв та 4 представників ДСНС. Президент Путін. Зачем его назвали президентом? Нельзя так просто каждый день устраивать войну. Смотрите все, смотрите весь мир, как Путин разрушает мой город. В окремих населених пунктах противник у порушення норм міжнародного гуманітарного права здійснює грабежі, взяття в заручники та страти цивільного населення. Новахи змії інфраструктури як такового міста вже не існує. Є, а декілька містечок маленьких більше не існує. І це просто трагедія. Я вважаю, що саме це трагедія, їх просто немає. Просто немає і людей цих немає. І більше їх не буде. Stop Russia now invading Ukraine! Може йому в дитинстві не приділяли уваги? Ми ж нічого не зробили поганого Росії. Сил вам, ви молодці. Заради вас і на ваших плечах все. Надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как... Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо. Чисте небо, якого сьогодні над Києвом немає, над Києвом та іншими містами нашої держави. Є! Є! Зміг! Так от 83 літаки наші збройні сили вже збили. Ракетами, авіабомбами, реактивною артилерією. Окупанти вбили 108 дітей. І просто рівняють землею. Просто знищують все, що там є. Все. Ми зараз маємо шанс. Шанс показати не тільки Росії, але й будь-якому агресору у світі, будь-якій державі, терористу, що війна зруйнує не жертву, а того, хто з нею прийшов. Неможливо бути байдужим, коли вбивають дітей. Станом на сьогоднішній ранок російська армія вбила 112 українських дітей. Ваш прекрасний народ, народ Швейцарії, я вдячний вам за підтримку. Я несла горячий чай в коридоре. Я не знаю, как я стала отзывать. Живые дома обстреляли. Хочешь залякати людей, але цього не вийде.
українці не лякаються. П'ятий день, якого не вистачило, щоб Російській Федерації зрозуміти, жодного шансу перемогти в них немає. Жаримо цим москалям, що пух і пір'я полетять. Стекол, естественно, практически нигде нету. Еще. Треба нас всіх знищити, тоді їх ультиматум буде автоматично виконаний. Прямое попадання в крышу нашого відділення. Втрату нашого населення нам не пробачить історія. От вам, дивіться. Освободителі Кирові. Цієї ночі москальська мразота авіацію знищила автомобільний міст до міста Чернігова. Відпочинемо, коли переможемо. А це точно буде. Слава усім нашим героям! Слава Україні!